Всім привіт з Одеси. Ми сьогодні на привозі. У нас сьогодні яке число? 2 червня. Людей сьогодні дуже багато. Зранку в нас було трошки пасмурно, але розпогодилось. І всі прийшли на привоз. Підписуйтесь на мій каналчик, ставте вподобайки. Зараз глянемо трошки ціни, що почем. Дивіться, скільки зелені. По 10, пара 15 продають. Людей дуже багато. А почому? А почем кабачки у вас? 35. О, дивіться, кабачочки гарні, 35 гривень. Почем? Помідор почем? Ой, 110. Помідорка 110, 80. Так, важливо. Так, що вам ще тут показати? Черешня бачила 45-50. А полуниця почем? Ну, це 70. 70 гривень полуничка. О, зараз черешню вам ще покажу. Тут у бабушек. А почем черешня? 46,92. Так, така черешня. 138. Це вішня. Це вішня? Да. А це черешня, так? Да? А черешня почем? 150 вишня. 150 вишня. Чесник. Ось, дивіться, по 8. Пучочки є. Так, і тут черешня по 50 гривень. А ні, почем? А почем черешня? 30, дівчатка, хочу поїхати домой. Черешня 30 гривень. Так, не видавайте воєнну тайну. Чому? Хай приходять, щоб жінка на поїзд уже. Угу. Так, йдемо далі. Дівчата, питали показати вам купальнички, які є на привозі. Я вам зараз так швидесенько пробіжуся, які є модельки і ціни. Тут знайшла такий контейнер з цінами. 600-700 гривень. Такі топіками. Дивіться, хто любить топіками. Такі з чашечками. Розміри, мабуть, є, немає продавця. Помідори візьмі, попробуй. Так, такі купальнички, дивіться, для дівчат. Так, такі накидки, кому цікаво. На пляжик, дивіться. Так, ну і тут ліфики такі для дівчаток. Так, ми в Альони на привозі. Ще покажу вам футболочки. В неї нові ось футболочки завезли по 500 гривень. Ну, для вас вони будуть по 450, можна замовляти. Ось міряю цю футболочку. А ну пишіть, як футболочка лягла. Альонка, який це розмір? 48. 48, да? А які взагалі розміри є? СС-очки до 2XL. До 2XL. L? Чи як? І до 2XL. І 2XL є з батали. Ага. А батали в яку ціну? Батали 550. Це така сама тканина, да? Да. Так, от дивіться, вам показую тканину. Яку. Вона шикарна, вона така... вона дуже класна. Вона парить не буде нічого? Ні. І що ви зараз приїхали? От давай, показуй. Розсвіточки, смотрите, вони по 350 різкі ткані. Шортики 350 да. гривень. От, як вони прошиті. Шикарні вони. Угу. Кармани глибокі, тканіві. І кармашки такі, дивіться. Угу. 350, так? Да? І які розміри? 46 по 54. Так, Альонки можна дзвонити, замовляти, да, Альонушка? Да. Який номер? 098-744-9802. Угу. Так, і ще футболочки вже ці почем? Які брендові? 350 тут, 250 тут. Так, які оці 250, да? А ці? А оці, Альон? Це одна тоночка, іменно турецька, йде 250, наша швейка 150. Угу. Такі 350 тут угорі, да? 500-450 можна і 350. Вже не раз показала, як Альонку знайти. От я стою, дивіться, з Преображенської, заходжу через арочку, через Преображенську, проходжу, ну не знаю, скільки тут, метрів 100-150 проходити, і стоїть Альонка. Тут от носочки, трусики, тут гриби збоку, і тут стоїть Альонушка. Приходьте. Вихідний сьогодні, людей багато на привозі. Дивлюся, вже аж пусті прилавочки в неї є. Картошка 35, полуниця 75 гривень, це на розрив. А черешня по чому у вас? 80 гривень. 80 гривень черешня. Кабачок 30, огірочок 55 і такі... Помідорки 100 гривень.
Вже сьогодні буде ролик овочі, фрукти. Так, помідорки. Що тут помідорки? 70. А ці 75, да, мабуть, чи що? Ні, 70 теж. А, теж вже по 70. Картопля дрібненька по 30. 30, така 25, то що ви казали, не треба чистити. Така розовенька 25. В общем, картопля 2, а, навіть ось по 20 якась є. Ну, вже така не така свіжа, мабуть. Черешня 80. Огірочок 55. А ці почем помідорки? А, дивіться, мікада розова 70 гривень. Так, і по 40. Вже й покажу вам гриби почем. Грибочки. Грибочки вже що залишилось, вже нічого майже немає. Гриби були 50 і 70 гривень і по 40. Так, хто шукає редиску? Дивіться, по 50 редиска і по 25. Не знаю, в чому різниця. Ця така крупніша, ну, ця теж така гарненька, тверденька редисочка, 25 гривень. Так, що тут ще є? А перчик почем ваш? 130. Перчик 130. Привіт, привіт. Подруга моя ось прийшла. Так, кабачки 30. 30 і 100 гривень помідорчики. Так, дівчаточка, ви просили, я опять прийшла до Лени. От якраз ці платтячка, що ви питали, горчичного кольору, 390 гривень. Дивіться, 390 гривень. І такі є рожеві. Не рожеві, а червоні. Тоже 390 гривень. Лена, доброго дня вам. Які оці розміри і довжина цих платьів? Довжина ніже колена йде, і розміри йдуть до 60-го. Большие. До 60-го. На повних пишних жінок. Це типу бочоночок такий, так? Бочоночок, так. Да? Вони в красному цвіті, таким є, і є такі... Так, да, я вже показала. Да, угу. Так, а оце що за платье ще? Платье йде до 54 повного, і є навіть до 62-го. Є такі великі розміри. 370. Так, що у вас ще цікаве? Показуйте, показуйте. Так, у Лени є група в Телеграмі, да? Телеграм-канал? Так, да, є група-канал. Нижнє белье, контейнер 209. Який номер телефону? 093-496-2732. Так, так, да, дзвоніть, Лена вас добавив в Телеграм. Ось такі ще платічка показує. А ціна цих? 340-350 батала. Угу. В общем, вибір шикарний, в групі ви все побачите, Лена вас добавить. Ось такі, а це що? 530. Це друге щось, да, за платье, Лен? Це батала, длинне таке. Довге платечко? Довге, довге, воно дуже красиво смотрится, так. Да. От, о. Красивий цвіт, два карманчики. Ну, дуже довге, да, виходить? Так, це на пишних таких повних жіночок, великий розміст. На пишних дам, як кажуть. Угу. Або приходьте на привоз, шукайте Лену, от вже не раз показувала, з Преображенської через арочку заходите і приходите. Тут і купальники, і трусики є, спортики, кому цікаво. Спортики, дивіться, 250 гривень. Шикарно. Так, картопля дрібна, дивіться, 15-20 гривень. На роздріб 30-35. Персик уже є по 70 гривень. Хто коштував? Пишіть, почитаю. Нектарін по 50 гривень. Лимони беруть, лимончик 50 гривень. Огірочок такий 55, можна вибирати. Помідорка, дивіться, така крупна, з пиптиком по 100 гривень. Черешня 70 гривень кілограм, крупна черешня на роздріб. Так, цвітна 50. Перець 120-140. Кабачок 50 гривень, капуста молода така, дивіться, здорові. Головки такі по 15 гривень. Ще вам покажу костюми на привозі. Дивіться, такий костюмчик, шортики і футболочка, 600 гривень. Кольори різні, такі нейтральні кольори. Костюмчик такий, дивіться, спортивний, 750 гривень. З брючками на резиночки. Футболочки, дивіться, 300 гривень, 270. Тоже такі якість, ну така хебесочка, легесенька. Футболок багато, ще в них є брючки, дивіться. Прямі і на резиночках. З цієї сторони пряменькі брючки, ціни такі.
400, 500, 380. Такі брючки. Ой, такі тоненькі. Так, що тут ще є? По 300 футболочки, каратесенькі, дивіться. Ну і такі костюми 700-800 гривень. Покажу вам ціни на картоплю. Дивіться, внизу молода картопля, 40-45. Гарна картопля така, 45 гривень. А вверху стара, 35. По 30-35 гривень. Дуже гарна картопля така вся. Вже скрізь похожу вам, покажу ціни. Ну, перчик 120 майже скрізь. Молодий бурячок, дивіться, по 60 гривень. Картопля 20-25. Ну, дивлюся, персики, кабачки беруть. Ой, огірочки 55. Персик тут 80, помідорки 70, так, людей дуже багато, чесно. Так, молода морковка 60, 40, банани. А ну пишіть, їсте ви зараз банани чи ні? Цікаво, чи зараз всі черешню, клубнику кушають. Така 60 гривень черешенька і така по 100 гривень. І зайшла на опт, запитаю, по чому полуничка. А в яку ціну полуниця? Я дам. 50 така, дивіться. Сухенька. Ось така полуничка, 50 гривень, кілограмчик. Тут кілограма 5 в'ячинську. Мальчик, можете мені взяти? По 50. Що в них тут ще черешня, така чорна черешня є. Крупна. А черешня почем? Черешня. 100 гривень. 100 гривень на лофт. Вичі серця називають. Так, полуничка 50. Ну, черга, дивлюсь, беруть. Бо там проходили теж по 50, але вона така погана була. Так, дивіться, знайшла черешню крупну. 50 гривень кілограмчик. Десь ящичок виходить на 300 гривень. Треба брати ящичком, вони вам зважать 50 гривень. Ну, черешня, дивіться, вроді би така непогана. Чернява така вся, крупненька. Хлопці, дивіться, вибирають, купують. Тому приходьте. Так, трішки вам показала ціни на опт, на роздріб. Клубничку беруть ящичками. А пишіть, які ціни у вас на полуницю сьогодні і на черешню. Почитаю, цікаво буде. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Пишіть коментарі. Всім гарного дня.